Водні велосипеди або катамарани впродовж багатьох років є неодмінним атрибутом відпочинку на Тернопільському ставі. Цьогоріч з міського бюджету виділили кошти на оновлення цих водних розваг. Ми планували вже давно закупити катамарани, так як старі катамарани практично на 90% термін придатності вийшов, але ремонтуючи і утримуючи дозвола, ми продовжили їх термін. Планували ми купити 20 штук, але так як побачили, що якість не влаштовує нас, ми купили всього-навсього 14 штук за ціною 99 тисяч. Незважаючи на те, що водні велосипеди вже були вживаними, ціна одного двохмісного – 6 800 гривень, а чотирьохмісного – 7 200. Пані Галина, яка працює вже понад 15 років касиром водних атракціонів, каже, без них тернополянам було б незвично. Вони є взагалі-то беушні, але в них стан, так сказати, він непоганий. І ці беушні катамарани, хоча вони вже не пам'ятаю, з якого року, напевно, ще з моєї молодості, але в них таки ми кожного року їх підремонтовуємо, стараємося їх тримати в такому нормальному стані. І я так думаю, що для Тернопільського ставу ці катамарани, якби їх не було, то би, може, було, як то кажуть, шкода за ними. Парк імені Тараса Шевченка і парк Топільче отримали по 7 катамаранів. До речі, ціна квитка за півгодини прокату чотирьохмісного – 17 гривень, двохмісного – 14.